На годинниках 8 ми говоримо про найголовніші новини станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Почнемо з останніх повідомлень зі сходу країни. Там поранено 4 українських бійців. Російські бойовики 20 разів відкривали вогонь, 5 разів із забороненої Мінськими угодами зброї. З важких мінометів окупанти обстріляли Луганське, а по оборонцях Кримського, Оріхового і Травневого ворог бив із мінометів 82-го калібру. 4 обстріли зафіксовано вже сьогодні вранці. В Азовському морі українські військові планують провести широкомасштабні навчання. Про це розповів секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. За його словами, у відповідь на агресію Росії в Азовському морі відбувається нарощення сил, а також посилення берегової охорони. Секретар РНБО додав, що Україна готова відповідати на будь-які провокації з російського боку. Українська збірна ветеранів АТО, яка представить країну на іграх нескорених, розпочала останні підготовчі тренування. В Австралію, де відбудуться змагання, спортсмени вирушать уже за 2 тижні. Даніїл Снісер розкаже більше. Всі члени української збірної ігор нескорених, а їх 15-ро – учасники бойових дій на Донбасі. Свій слід військовий конфлікт залишив у житті кожного. Під час боїв за Дебальцево, це було 25 січня, нас атакував противник, споряджаючи більшістю бойової техніки, 5 танків, БМП. 4 роки тому Олександр потрапив під ворожий танк і позбувся руки. Після тривалої реабілітації повернувся до занять спортом. В Австралії спортсмен представить Україну у категорії «стрільба з лука». Я колись займався стрільбою з лука і вирішив згадати, і тому для того, щоб краще відновити ліве плече, там, оскільки з часом відбувається атрофія м'язів. Спортивних дисциплін, у яких візьмуть участь українці, на змаганнях 5. Пауерліфтинг, веслування на тренажері, стрільба з лука, легка атлетика і плавання. Кожен з нас тут присутній вже герой. І незважаючи на той стан, в якому хлопці знаходяться та дівчата, кожен прагне до перемоги. Змагання – це не тільки медалі і нагороди, кажуть спортсмени. Додаткове фізичне навантаження допомагає їм реабілітуватися. Після школи я зайнявся, поступив до Національної академії прикордонної служби України, і там довелося ще зайнятися триборством. Тобто я навчився бігати, навчився стріляти і зайнявся офіцерським триборством. Тобто в мене зараз і реабілітація проходить через легку атлетику і через плавання. Ветерани на змаганнях мають намір боротися до переможного. Ми не повинні опускати руки в будь-яких ситуаціях. Тренуватися вони будуть кожен день протягом тижня. Ігри нескорених в цьому році пройдуть у Сіднеї 20 жовтня. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Контрабандних цигарок на 1 мільйон гривень виявили прикордонники у Бердянську. Тютюнові вироби були виготовлені в Білорусі, Молдові та Росії. Під час обшуку у місцевого жителя знайшли 50 тисяч пачок із цигарками. Правоохоронці також виявили 400 літрів спирту. Тривають слідчі дії. Нова інформація про стрілянину в американському штаті Південна Кароліна. Кількість постраждалих виявилася більшою, ніж спершу повідомляла поліція. 5 цивільних і 7 поліцейських зазнали поранень. 1 правоохоронець від отриманих ушкоджень помер. Нападника затримали, ним виявився 74-річний колишній адвокат. Він відкрив вогонь, коли поліцейські прийшли до його будинку з ордером на обшук. У штаті оголосили жалобу за загиблим правоохоронцем. Консолідований удар. Нідерланди та США в один день звинуватили ГРУ Росії в кібератаках. Нідерланди, зокрема, повідомили, що у квітні цього року запобігли хакерському нападу проти організації із заборони хімічної зброї, яка розслідує хімічні атаки в Сирії та отруєння Скрипалів. 4 росіян із дипломатичними паспортами, підозрюваних у підготовці кіберзлочину, вислали з країни. Нідерландські спецслужби вважають їх співробітниками ГРУ. Мін'юст США натомість звинуватив 7 офіцерів російської розвідки у спробі зламати мережі антидопінгових агентств та інших організацій. У МЗС Росії обвинувачення назвали зрежисованою акцією.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував провести референдум про вступ країни до Євросоюзу. І вже з огляду на результати голосування приймати рішення. Водночас турецький очільник звинуватив керівництво ЄС у зволіканні. Адже Туреччина подала заявку на вступ до Євросоюзу ще 87-го року. Проте переговори з цього питання не раз заходили у глухий кут через розбіжності між сторонами. А у червні цього року Рада ЄС заявила, що припиняє переговори щодо приєднання Туреччини до Євросоюзу. Число загиблих внаслідок руйнівного землетрусу та цунамі на індонезійському острові Сулавесі дедалі збільшується. Їх уже 1558. Про це повідомляє Національне управління з ліквідації наслідків стихійних лих. Ще 2500 постраждали, 113 вважають зниклими безвісти, а понад 150 і досі чекають на порятунок під завалами. Нагадаю, стихійне лихо накрило Сулавесі 28 вересня. Спочатку острів сколихнув землетрус, він викликав потужне цунамі. Хвилі завишки з 3-поверхівки повністю змили місто Палу та селище неподалік. Наймасштабніша епідемія холери за останнє десятиліття спалахнула у Зімбабве. Жертвами хвороби вже стали 49 людей, понад 10 тисяч інфіковані. Влада найбільших міст почала масове вакцинування. Причина епідемії – старі водогони і нестача чистої води. 10 років тому від холери в Зімбабве вже загинули 4 тисячі людей. У польському місті Освенцим поліцейський автомобіль із кортежу президента країни Анджея Дуди збив 9-річного хлопчика. Дитина саме перетинала вулицю пішохідним переходом. Дуда одразу ж зупинив колону, вибіг до хлопчика і перевірив, чи з ним усе гаразд. А супровідники президента викликали швидку. За словами речника глави держави, дитина отримала незначні травми. Згодом Дуда відвідав постраждалого у лікарні і тепер підтримує контакт із його батьками. Світ має бути без жорстокості. З такими гаслами напередодні у Всесвітній день захисту тварин. У Запоріжжі зібралися десятки людей. Учасники акції планували автопробіг, проте обмежилися мітингом. Що пішло не так, знають мої колеги. Громадські активісти, зоозахисники та байкери. Їх об'єднала не лише любов до тварин. Учасники акції в один голос стверджують, світ став жорстокіший. Ці питання дуже важливі взагалі до суспільства, бо від відношення до тварини, до відношення до людини дуже маленький крок. Лише за останні місяці у Запоріжжі зафіксували десятки фактів знущання з тварин. Найжахливіші історії, коли їх викидали з балконів багатоповерхівок. І за що вона це зробила? Вона її замотала. Тобто не просто так вона вивела собачка нічого, вона її замотала і з розмаху, як мішок з мусором вибросила. І після цього ще смотрела оттуда, слідила. Неабиякого розголосу набула і інша історія. Цирковий ведмідь у селі то прожив у вантажівці на звичайнісінькому паркувальному майданчику. Щоправда, згодом клишоногого влаштували до притулку. Утім, історії зі щасливим кінцем небагато, говорять учасники акції. У моей мамы и папы сейчас дома живут две дворняги, которые подобраны здесь на площади. Они были подобраны раненые, еле живые. Мама обещала папе их вылечить и отпустить. Потом они остались, естественно, жить у нас. Поэтому дворняги и обездольные животные у меня дома – это как само собой разумеющееся. Саме тому брутальні мотоциклісти поруч із зоозахисниками не випадковість, жартують організатори акції. Байкеры, они всегда привлекают интерес к себе, особенно подростков, а для меня это очень важно. И когда они увидят, что такие авторитетные люди гуманно относятся к животным, и может быть у кого-то тоже возникнет такая вот в сердце защемит, и он тоже будет относиться к животным так же по-доброму, как байкеры и автомобилисты. Аби привернути увагу містян до проблеми, учасники акції хотіли влаштувати автопробіг у супроводі патрульних. Та правоохоронці, кажуть активісти, чомусь не приїхали. Так, керівництво наше погодило, але самої заяви на сам супровід до нас не надходило. Тому виникло таке зараз непорозуміння того, що немає супровіда. Тож учасникам акції не залишилось нічого іншого, як роз'їхатись після мітингу по домівках. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Маленьких сурикатів показали відвідувачам зоопарку неподалік Сіднея. П'ятеро малюків побачили світ трохи більше, як місяць тому.
Перші тижні вони провели у норі під землею. Стать тваринок іще не визначили, тож імен у них поки що немає. Наразі сирикати досліджують територію свого вольєра лише з батьками і намагаються все повторювати за ними. Наприклад, ставати на задні лапки. Давайте почнемо цей ранок з усмішки і зустрінемося о 9:00. Чекатиму на вас.